Понад 800 евакуйованих за два тижні. Рятувальники допомагають подолати переселенцям розмиту ґрунтову дорогу поблизу села Кам'янське. Це наразі єдиний шлях з окупованих територій Запорізької області. Під час однієї з рятувальних операцій надзвичайники разом з евакуйованими потрапили під обстріл російських військових. Це вперше раз, коли нам прийшлося евакуювати людей під обстрілами в такій кількості. Того дня виїжджав на інше завдання, втім залишився в сусідньому населеному пункті, аби за необхідністю допомогти подолати шлях дорогою життя переселенцям, розповідає Сергій Колоней. Той день обстріл тривав 3 години поспіль. Після дождів дорогу розбило, і вони не можуть проїхати через цю дорогу. І нам поступив виклик. Ми виїхали по цьому виклику на місто події. По прибуттю було встановлено, що дійсно знаходиться 14 машин. Ми приступили до їх евакуації. Після першої ходки, коли почали підійматися по горі наверх, почався обстріл з окупованої сторони. Припиняли стріляти, коли машина поверталася назад. Коли ми цепляли машини і почали їх витягувати заново, обстріл розпочинався знову. Один з евакуйованих в той день, чиє ім'я ми не називаємо з міркувань безпеки, виїжджав з окупованого Токмака разом із родиною. Чоловік розповів, до цього більше тижня стояв у черзі під Васильівкою. Не знаю, як звати того рятувальника. Він взагалі молодець. Швидко зреагував, і він, напевно, знав, чи що, у підвал нас. Там покинутий будинок, туди в підвал нас відвів. Рятувальна операція складалася з 2 частин – порятунок людей та евакуація автівок. Того дня надзвичайники допомогли дістати з Запоріжжя 49 особам. Серед них 11 неповнолітніх та 1 немовля, розповів Сергій Колоней. Ми розуміли, що особовий склад знаходився у небезпеці, але цивільним ніхто, крім нас, не мог допомогти. Кирина Галунова, Суспільне новини, Запоріжжя.